Ця гнучка така, оце перехрестя, де Бендери, там завжди так, кожного ранку. За місто їжджу, західноокружною, кожен день. Ну, ці затори останню неділю, відколи 1 вересня. Хмельницький, 9 година ранку. На проспекті Миру утворився затор з десятків машин. Із початком навчального року пов'язують часті затори в місті таксист із 30-річним стажем Олег. 1 вересня діти пішли в школу, багато замовлень, батьки доставляють дітей в дитячі садки, в школи. Через затори, каже Олег, ускладнюється і рух, і робочий процес його учасників. Я за всіх таксистів зараз скажу однозначно, це ми не можемо обслужити просто всіх пасажирів. Багато дуже замовлень, а ми просто-напросто не встигаємо. Ну і люди запізнюються на роботу. Чекає на маршрутне таксі хмельничанка Алла. Вона в декретній відпустці. Говорить, коли їздила на роботу, доводилося постояти в заторах. Особливо вранці, і це дуже помітно з початком навчального року, з 1 вересня, коли вже батьки везуть діток в навчальні заклади. Із 1 вересня навантаження на автошляхи міста дійсно збільшується. Говорить, виконуючий обов'язки директора комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг Віталій Засоренко. Світофори, так як і працювали, так і працюють. В тому самому режимі деякі світофорні об'єкти ми аналізуємо, вдосконалюємо їх роботу, змінюємо графік пропуску транспортних засобів. Зміна в роботі світлофорів покращить ситуацію на дорогах, говорить водій Євген. Дослідити, чому такі затримки на світлофорах. Я ж виїжджаю напряму за місто, основна пробка біля газконтори, тому треба це питання дослідити і виставити по-іншому час затримок цих. По перемоги вниз взагалі проїхати теж не можна. Аби не стояти в заторах, Віталій Засоренко радить власникам автомобілів утриматися від виїзду без нагальної потреби. Не виключає запозичення досвіду країн Азії. У великих містах вже застосовується практика виїзду транспортних засобів з чотними номерами і з нічотними. От по якихось днях. Можливо, і колись в нас таке буде застосовано. Наразі ж, говорить Віталій Засоренко, після моніторингу дорожньої ситуації в місті за потреби вкотре скоригують роботу світлофорів. Ярослав Антошевський, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.